Страви від шеф-кухаря власноруч. Британські ресторани доставляють клієнтам інгредієнти і рецепти, аби ті могли готувати вдома. Так, підприємці переживають суворий карантин. Чи вдається британцям урятувати бізнес? Дивіться далі. Цей мішленівський ресторан в Лондоні раніше працював для гурманів. Ціни – одні з найвищих на всю британську столицю. Ще від березня заклад не може функціонувати. Гості тут сиділи за великим столом, усі поруч, дистанції дотримуватися неможливо. Нині вишукане меню цього ресторану кожен може приготувати власноруч. Замість страв кухарі складають набори інгредієнтів для домашньої кухні. Їх разом з рецептом надсилають замовникам. Ми б на таке ніколи не пішли, якби не пандемія. Тепер складається враження, що ми і не зовсім кухарі. Але щодня ми думаємо про те, як утриматися на плаву. Тож іншого виходу не було. До карантину столики в ресторані Джеймса бронювали на 3 місяці вперед. Зараз кухарі готують по 8 десятків домашніх наборів на тиждень. Один пакунок коштує в середньому 200 фунтів, майже 8 тисяч гривень. Але великого прибутку такий бізнес не приносить. Ми використовуємо найкращі продукти, такі ж, з яких би і самі готували. Клієнти задоволені, але найбільше нам би хотілося повернутися до справжньої роботи і знову зустрічати гостей. Значно краще справи йдуть у цій піцерії. Рішення теж саме. Пропонують і готовий продукт, і набір інгредієнтів, щоб випікати власноруч. Пандемія усіх змусила більше часу проводити вдома. Люди знудьгувалися за піцею. Тож ми почали продавати набори, аби кожен міг готувати її у себе на кухні. І ажіотаж просто шалений. Замовник сам обирає начинку. Разом з тістом пакунок вартує близько 15 фунтів, 5 тисячі гривень. Доставляють по 1000 наборів на день. Півгодини на кухні разом із дітьми чи з рідними – це чудовий спосіб провести час і приготувати вечерю. Тому ми сподіваємося, що наш заклад процвітатиме і після пандемії. Від початку листопада в Британії запровадили суворий карантин. До 2 грудня зачинені ресторани і кафе, спортзали і непродуктові крамниці. Сфера послуг переживає черговий спад, утім менший, аніж навесні. Бізнес покладає надії на масову вакцинацію. Уряд обіцяє провести її навесні. І відповідну інфраструктуру держава вже почала розбудовувати. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».